Реконструкція вулиці Короленка завершилася. Замість проїзної частини – тепер пішохідний бульвар. На оновленій вулиці – ліхтарі з куртинової сталі, платани, фонтани та піксельна стіна. Архітектори кажуть, вулиця мала відображати характер міста. Вдохновлялись мировими тенденціями архітектурними і орієнтувалися на характер нашого міста. Металургічний індустріальний центр, який стоїть на граніті. І сильний, брутальний, але стремящийся до високої культури. Замість старих дерев – 33 платани. Їх планують регулярно стригти і формувати крону. Для цього комунальники пройшли спеціальне навчання. Перші 3 роки за деревами будуть доглядати представники франкфуртського розплідника. У міській раді кажуть, новий бульвар має стати осередком родинного дозвілля. Ми наразі пішли за принципом урбаністичних напрямків, які наразі актуальні в усьому світі. Тобто в центральній частині міста має з'являтися все більше і більше пішохідного простору. Ми все ж таки хочемо зробити Дніпро насправді європейським містом, де будуть зручні не тільки автомобілістам, але ще й пішоходам. Реконструкція вулиці тривала майже рік. На благоустрій з міського бюджету виділили майже 100 мільйонів гривень. Дуже все подобалось, молодці, добре зробили. Много непонятного в цій реконструкції. Як-то воно нерадостно это все. Якби хотіли, видимо, стиль какой-то придать, но этот металл ржавый не придает радости. Ну, вообще круто. Нормально, лучше, чем было. А от після заходу сонця вулиця Короленка перетворюється на витвір мистецтва. Кольорові барви ліхтарів, ілюмінація та світова інсталяція. У компанії, яка займалася освітленням вулиці, кажуть, бажали створити місце творчості. Це проєкційна така плоскость 5-метрова, куди встроєні датчики об'єму. І графіка, яка на ній виникає, це дуже складна генеративная графика, которая считается сервером в онлайне, опираясь на движение твоих рук. Вот каждую минуту меняется тип творчества. Ты можешь создать картину, двигая руками, ты рисуешь на всю эту плоскость руками картину светом. З іншого боку цього екрану піксельна стіна, на якій кожен може викладати за допомогою пазла слова та малюнки. Розробники кажуть, хотілося зробити не просто фотозону, а місце, біля якого перехожий затримається та проявить свою творчість. Якщо розвинути зрителю голубые пиксели, то образуется большая карта, такая туристическая, даже не карта, а такая вот иллюстрация города, на котором будут все достопримечательности. То есть интересно рассматривать, даже если она просто голубая в собранном виде. Это иллюстрация Вадима Ганенко, которого мы попросили, йому це було цікаво. Доповнюють вечірню картину мерехтливі гірлянди. Вони змінюють кольори відповідно до свят. На Валентинів день вони червоні, а в національні свята – жовто-блакитні. Ще одна з родзинок Короленка – понад 20 світлових піктограм, які сховані у підвісних світильниках. Нравится, что ухожено, что у нас наконец-то хоть немножко похоже на… Мы приближаемся действительно шаг к Европе, что мне будет куда пойти с моим ребенком. Мне очень понравилось, хотя я здесь первый раз. Понравилась световая иллюминация, понравились фонтанчики, понравилось то, что здесь можно, наверное, молодежи проявить свое творчество. В целом мне нравятся такие европейские веяния, что тоже очень интересно. Вікторія Вахрушина, Марія Трибушенко, Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».